Потил! Бекер, Бекер, один пішов прийом. Ти записав, що було 30 днів? Постріл! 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 Заряджай! Скажи постріл, передай постріл. Бекер, Бекер і Герін пішов один прийом. Контактами до цього не забудь. На запобіжник акуратно. На запобіжник, все добре. Зарядив! Постріл! Зараз от українські військові ведуть вогонь по скупченню російських сил. Неподалік Бахмута ведуть вони вогонь із СПГ, станковий противотанковий гранатомет. Основним намагаються вразити російські сили. Постріл! Заряджай. Скажи постріл, передай постріл. Вогонь, блядь. Постріл! Розказуйте мені, там де все дзвонить, 200 метрів по нову, там не знаю. Бекер. Бекер, один пішов. 70, да. Yeah. 31-70? Все добре, і тепер наводься. Вогонь. Постріл! Як діти в школу. В даному моменті ефективна в тому, що ми знаходимося на достатньо нормальній відстані від противника, це перше. То більш безпечна робота. По-друге, що осколочна ракета дозволяє нормально завдавати ушкодження противнику, нормально наносимо ураження. Зрозумієш. Взагалі, яка тут ситуація? Опишіть. Наскільки складно і тут, як правило, працює і як? Ну, яка ситуація? Ситуація стабільно контрольована, скажімо так, тому що хлопці займаються своєю роботою, хлопці свідомо прийшли, знаючи, на що вони йшли, і займаються тією роботою, на якої, полягається на них по своїх обов'язках. І нормально, скажімо так, виконують свої обов'язки, свою роботу. На загальному ситуація нормальна. Трошки наших побратимів денацифікуємо. І демілітаризуємо. Пішла.